любі наші жінки, наші матусі, бабусі, дружини, сестри, подруги, всі, кого ми кохаємо. Ви найкраще, що є в цьому світі. Ви створюєте атмосферу свята щодня. Ви робите комфорт і затишок в наших домівках. Ви доглядаєте за дітьми. Але сьогодні немає такої сфери, де б не була представлена жінка. Ви граєте в футбол. Сьогодні можна знайти жінку, яка є водієм. Причому на будь-якому виді транспорту. Жінка літає в космос. А так, як ви все робите краще нас, ми не можемо з вами конкурувати. І нам залишається лише одне – захоплюватись вами і безмежно кохати. І ми це з задоволенням робимо. Я бажаю кожній з вас бути коханою. Бо коли жінка коханна, вона розквітає. Я бажаю, щоб у кожної з вас був той рицар, який оберігає вас все життя. А рицарям нагадую не забути привітати свої кращі половинки з цим святом. Весни в ваших душах, яскравого настрою, святом. Святом весни, дорогі наші.